Доброго дня, дорогі друзі! День незалежності – це особливе, значуче і важливе свято українського народу. Як представник дружньої з Україною держави, я повинен обов'язково привітати. За роки незалежності український народ досягнув небувалих історичних успіхів, які демонструють надзвичайний талант і розум українського народу. Такий народ здатний досягти ще більших успіхів. Слава Україні! Слава китайсько-українській дружбі!